Доброго дня. Доброго дня. Я Валентина, волонтер міжнародної гуманітарної організації HelpAge. Сьогодні я до вас завітала, щоб передати вам гуманітарну допомогу в зв'язку, пов'язану з коронавірусом. Дуже вдячна вам, дуже вдячна. Ця гуманітарна допомога надана від HelpAge Канади для людей похилого віку, які найбільш вразливі під час пандемії і потребують допомоги. Я щиро дякую організації HelpAge Канада за надану мені допомогу. Ці засоби допоможуть мені держати в чистоті свою оселю, обробляти від всяких там мікробів, і хватить мені і надовго. Справа в тому, що в мене дуже маленька пенсія. Я інвалід другої групи. У мене, болять ноги, так. Болять ноги в мене. І цих засобів мені хватить надовго. Дуже вам вдячна.